Давайте послухаємо свідоцтва про те, що зробив Ісус. Бачився в магазині з другом. От, і він питає, як в тебе справи, чим займаєшся. Я говорю, що є таке бажання, щоб була церква в селі, яке біля мене. Зараз є зустріч з чоловіком, з яким ми проводимо розбір Біблії методом трьох колонок. І він так слухає, ми з ним спілкуємося. Ти знаєш, говорю, я думав якусь зробити справу для Бога і хочу подарити тобі мотоцикл. Я такий, ну, якось не знаю, так аж мені незручно. Ти приходь, говори, забирай тобі на служіння. На служіння. Так, от. Ісус, алелуя, алелуя. Ну, там пізніше покажуть сюжет, де є палатка. І останнім часом, ну, в принципі, я прагну приміняти те, що ми тут проходимо, і я теж також молюся, щоб Бог посилав цих особливих чоловіків. Бо я в них маю потребу, мабуть, як ніхто в них, тому що в других братів є, а в мене їх нема. О, і останнім часом Бог посилає на зустріч дуже багато чоловіків, які в великій залежності, чи то алко, чи то нарко. І от недавно стояла палатка, я був в цій палатці, і прийшов там Діма його звати. Ой, він розповідає таку історію, каже, що знаєш, я якщо не вип'ю, то ну, нема життя мені. Я тверезий, я не можу мислити нормально, не можу нічого робити, я це постійно п'ю. Ой, ми давай з ним спілкуватися. Я кажу, слухай, ну а ти в церкву пробував ходити? Ну він каже, я пробував, тільки каже, я в церкву як зайду, то мене зразу щось із студова виводить. Каже, якась сила така, і ну, мені страшно, каже, стає. Ну, а ми з ним стояли, спілкувалися в палатці. Я кажу, слухай, а зараз тобі страшно? Він каже, ні, ну не страшно. Я кажу, так от, тобі не церква треба, тобі потрібен Ісус. І він ще довго стояв, спілкувався там з нами, такий радий був, ми обмінялися контактами. О, я пробував в майбутньому перезвонювати йому, але він, видно, щось у нього трапилось з телефоном, оскільки він веде такий спосіб життя. Ну, не відповідає його телефон зараз. Але я молюсь за це, щоб Бог його знову прислав на палатку. Бо всі чоловіки, які заходять на цю палатку, я з ними говорю, що наша палатка буде стояти в середу, в п'ятницю, з такого-то часу по такий і в неділю. І тобто я принадію, що вони прийдуть знову. І є такі, що приходять повторно. Ми там пригощаємо їх чаєм, цукерками. О. Я поділився з одним братом, говорю, в сільській місцевості тружусь, і ходити з одного кінця села в другий, ну, другий раз і тяжело, і не успіваю. Говорю, велосипед був би лучших, або, допустим, мотоцикл, або ще якийсь транспорт. Брат подумав через кілька днів, говорить, а у мене є велосипед, на якому я не їжджу і не пользуюсь. Говорить, приходи, забирай. Я прийшов, посмотрел, в підвалі стояв новенький велосипед. Братья, вернулся я из очередной поездки, а у меня есть бак 10-кубовый, в котором воду храним. И жена говорит, Артем, вода в баке замерзла. Резко ударил мороз, и 4 дня был мороз, и вода замерзла. И я так распереживался, думаю, ну если такой бак порвет, что с ним делать? Говорю, Ань, ну давай помолимся. И мы начали молиться, Господи, ну благослови, чтобы бак не порвало. В общем, приходим мы потом еще через где-то 4 дня после этого на дачу, и Господь послал теплую погоду, и все растаяло. И я когда открыл, начал сливать воду, а мы воду не могли снять, все, в кране замерзло, сверху замерзло, и открыли, и вода пошла, мы такие счастливые были о том, что Господь услышал нашу молитву. Лед был уже очень толстый вот такой вот, и он упал туда вниз, и все растаяло, и все целое. Я говорю, аллилуйя, слава Иисусу за то, что он услышал. Дуже коротко спробую розказати. Міняв резину на машині, заїхав на шиномонтаж, був записаний на певний час, і коли заїхав уже на підйомник, тут під'їжджає, під'їжджає Land Rover, крутий дядько виходить, і я розумію, що зараз, мабуть, мене будуть просити, щоб я з'їхав. В нього було пробите колесо, йому підкачали колесо, і він хотів вже виїжджати. Потім він зупинився, повертається назад, і підходить до мене і каже, мені сказали, що поки тебе не обслужать, мене не обслужать. А мені треба далеко їхати. Чи пропустиш ти мене? Я так, трошки повагавшись, погодився його пропустити.
Йому почали робити колесо, а ми пішли разом з ним пити чай, з цим чоловіком. Ми почали пити чай і почали розмовляти про те, що в житті бувають такі в дорозі перешкоди якісь. І він каже, ось я тепер перестав гнати, я перестав спішити. А я кажу, представляєш, а я проповідував в церкві якраз про Ілью і по фінансовій свободі, розказав йому цілий урок, як Бог вів Ілью. І ось розказуючи цей урок, а він мені сказав, що він мусульманин і так далі. І ми так спілкуємось, уже йому машину зробили, вже почти мені закінчили машину робити. А ми продовжуємо з ним спілкуватися. І потім в кінці розмови він каже, слухай, а можу я на церкву передати пожертви? Я кажу, ну, в принципі, да. Він дає 1000 гривень. А потім каже, слухай, в тебе ж діти є. Я кажу, ну да, четверо. На тобі ще 1000. Це тобі. Жене было плохо, не было на собрании, проблемы с сердцем последние 2 месяца. Лежала в кровати, попросил братьев молиться. Приезжая после собрания, буквально после собрания жене уже стало легче, начала ходить на ноги, обслуживать семью, так что слава Богу. Молитва помогает, Господь помогает. Там ще коли бардак був у самому середині дому, от воно починається. О, покраски, побілки, все от це проїздить. Бачите? Це молитвенний дом. Да, це всі трудяться. А це вже починає чистішати в одній кімнаті. Да, це переходимо у другу кімнату. А це вже починають і двері тут покрашуватися вхідні. А це почали вже потихеньку розвішувати банери, як бачите. О, чистішає. О, це моя дружина. Так, це Коля, це Ваня невіруючий, ну скоро би віруючий, йому нікуди діватися. Це Світа. А це ремонт. Заборчика. А це вже виглядить так. З вулиці люди проходять і читають «Отче наш» покати. Будемо міняти кожну неділю свіжий банер. Хай учать заповіді, символ віри. Це вже підходить к фінішу. Вже фактично молитвенний дом готовий для служіння. Зараз. От це скамейки ми заказали. Нам зробили. Тут ще нема скамеек, ну вони он уже стоять у тому, ще під їх, треба лаком скрити. Оце таке місто Господь подарував нам для служіння. Амінь. Зелененький, я помітив одну картину, знаєте, коли отако стоїш в палатці, а тут це тротуар, це ну, центральна алея, вона напроти райдержадміністрації. На задньому плані там дитячий парк, і за дитячим парком там школа знаходиться. І велике скупчення. Ми вибрали такі дні, коли є базарний день, тобто сама більша прохідність людей в цей день проходить люди. Бо в будні не завжди люди бувають в місті ходять. Це центр міста. І вони тут по цій алеї ходять туди-сюди. І от коли вони йдуть із цієї сторони, з базару, я помітив, є різні люди. Ми спеціально беремо матеріали, чай і все ховаємо в глибину палатки. Для чого ми їх ховаємо? Ми ховаємо для того, щоб, ну, і братів так навчаю, щоб ми не роздавали матеріали просто так. Бо я спостерігав таку картину, коли люди йдуть і потім викидають це у сміттєвий бак. О, а коли людина йде, вона засовує туди голову, у мене вже є можливість її затягнути поглибше в палатку. А вже коли я в палатку затягнув, ну, там вже я можу їй розповісти, що це палатка для того, щоб... Ну, щоб помолитися, ми пригощаємо цукерками, чаєм, там записуємо контакти, і в принципі вона призначена для того, щоб набудувати контакти на майбутнє. Обов'язково я запитую молитовну потребу, за що потрібно молитися, номер телефону. Є люди, які охоче відгукуються, є, які ну, не хочуть, то ми не силуємо їх, але запрошуємо знову прийти. Ми говоримо дні, в які вона стоїть, години, в які вона стоїть. І от коли є оці вірші, це дуже важливо. Чому? Тому що є така категорія людей, які здалеку побачили палатку, а зверху там на палатці, ну тут не видно, далі брат буде крутити ролики, там хрест стоїть.
І от люди, коли йдуть, вони бачать, ага, вони розуміють, що там є, ну, віруючі люди. Вони, значить, як починають іти здалеку. Вони зразу беруть отак пару кроків в сторону і йдуть мимо, прокрадаються. Але коли вони йдуть, я помітив одне, це теж німий проповідник. Це на кладовищах ми поставили, там, хто знаходиться між живими, тому ще є надія. Ми знаємо, що люди вмирають кожен день, вони туди ходять і вони це читають. А в палатки, коли вони йдуть, вони теж бачать напис, і вони йдуть, вони в палатку не заходять, але вони читають те, що написано на палатці. А я в цей час за них молюся, щоб Господь діяв через слово своє в їхньому житті. І діти, які приходять, от ви бачите, вони тільки перерва, вони біжать. Чай я не встигаю їм наливати, і цукерки теж роздавати їм не встигаю. Але в мене є умова, коли вони приходять, я кажу, наступний раз чаю не получите, а вони чого? Кажу, якщо ви мені не розкажете, що ви там прочитали, значить чаю не буде. І вони ото вже на другий раз біжать і кажуть, а ми оце прочитали, таку-таку історію, там було то-то. Кажу, а тепер передайте тату і мамі, хай вони почитають, і запрошуйте, хай вони приходять. Ну, от таким чином, ну, якби ми в середу, в п'ятницю трудимося, інколи буває в неділю. А, то есть, ну, такий варіант. Да, меня беспокоят такие, знаете, богослужения, которые так, ну, спокойно прошли, и что там было, да, между живыми и мертвыми. Пришли, отсидели какое-то время, вот, это нравится многим христианам. Богу отдали дань в воскресенье, и все спокойно. И находясь здесь, вот, как бы, ну, мое сердце, оно зажигалось этим огнем, плюс те примеры, которые видел, показывал Авраам нам, о грехе помним, да, когда он там перчатки одевал, эти другие примеры. Вот. Да. И как бы я, ну, понимал, что нужно, вот это очень, ну, важно или полезно будет для церкви применять такие вот наглядные проповеди. Вот. И на праздник жатвы я взял 50 гривен и говорю, я хочу подарить 50 гривен. Говорю, вы готовы принять? То грешники говорят, я не готов покаяться, я не готов покаяться. Ну и нашлись, которые готовы. Я подарил. Ты точно готов? Да. Дал тебе 50 гривен и объяснил, что люди 50 гривен готовы какую-то, ну, какую-то мелочь принять. А то, что важно действительно, очень нужно им, они говорят, я не готов. Что это дьявольский обман. И буквально, ну, мы стали делать какие-то шаги. Значит, мы начинаем собрание с того, что мы делимся, что сделал Бог. Мы не просто помолились, спели, проповедь первая, вторая, третья и пошли домой. Что сделал Бог? Люди делятся какими-то откровениями. Потом мы, ну, каждый раз по-разному. То мы читаем имена Иисуса. Ну, то все время как-то, чтобы люди не привыкали к какой-то форме, к какому-то застою. Все время что-то вот стараюсь такое, чтобы как-то все было... Им нужно быть внимательными всегда. Внимательными. Вот. И мы решили теперь учить стихи. Я даю стих на неделю. И мы все учим стихи. Каждую неделю учим новый стих. И Бог дал мне идею вторую. Говорю, братья, давайте на эти стихи проповедовать, которые мы учим. Вот. И вот я должен был проповедовать о свете, да, светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела, стали отца вашего небесного. И там еще дальше стих идет, что свет не ложит под сосуд, да, на видном месте. Для того, чтобы это было понятно, я взял вот такое ведерко, взял 4 свечки, поставил столик, запалил одну свечку. Вот. Мы все понимаем, для чего горит свет. Я говорю, конечно, у нас светло, говорю, для полноты эксперимента, чтобы было темно. Да, показал. Накрыл ведром. Говорю, вы видите свет этой свечки? Не видим. Какая от нее польза? Нет. Я говорю, наверное, потому что только одна. Давайте две поставим. Две будет видно. Итак, 4. Постепенно так по одной, зажег 4 свечки. Вот. И говорю, есть какая-то польза 4 свечек? А если будет 10 свечек, 20, 30, 50 свечек, будет польза, если они будут под ведром? И говорю, вот когда мы находимся, когда наше служение заточено вот на молитвенный дом, мы показываем свою святость друг другу, какие мы... то мир находится во тьме. Мы должны там быть этим светом, там должны светить. И вот эти вот наглядные вот такие вот, вот такая, я потом подошел, потому что я где-то революционер, делаю вещи, которые, имея определенную власть, я немножко злоупотребляю. Поэтому я потом, братья, вот, и братья говорят, да, ну, когда вот так вот показываешь, действительно оно как-то запоминается и касается сердца. Следующий, вот будет Рождество, я возьму с телефона, буду проповедовать, с обрезанным шнуром. Буду связываться с Порошенко, вот, и буду шнур от веры, постараюсь объяснить им так. Братья, ну, мы начали такую практику, тоже меняем, мы вот как брат Саша, по примеру, недалеко пошли. Нужно постоянно что-то изобретать. Почему? Потому что у членов церкви есть такая штука, называется хроническое непослушание.
Они приходят в церковь, они слушают проповедь, и ничего в своей жизни не меняют. Повтори диагноз. Хроническое непослушание. Да. Поэтому мы постоянно меняем подходы для того, чтобы достигнуть послушания. То есть у членов церкви нужно выработать послушание Слову Божьему, Богу. И у нас есть такая стратегия, цель: каждый член церкви должен благовествовать. Достаточно сложная штука. А для этого мы придумали домашнее задание. Итак, мы говорим проповедь на какую-то определенную тему, а потом говорим: братья и сестры, домашнее задание, попить чай с неверующим человеком. На следующее воскресенье, когда мы собираемся, мы говорим: братья и сестры, ну что, расскажите, у кого что получилось? Стандартные вопросы задаем: что Иисус сделал для вас на прошлой неделе? Кому удалось вам засвидетельствовать на прошлой неделе? С кем вы попили чай? И там кто-то поднимает руку: у меня получилось. И мы начинаем спрашивать, как получилось, что получилось. В прошлое воскресенье мы позвали на сцену 7 человек, которые начали встречаться с неверующими людьми. Начали расспрашивать, задавать им вопросы. Как у вас получилось? Долго ли вы молились перед тем, как провели первую встречу? С какими трудностями вы сталкиваетесь? Мы это сделали специально для того, чтобы побудить других. Ну, типа, слышите, у них получается, а что у меня не получается? То есть цель — побудить остальных, чтобы каждый занимался личным благовестием с неверующими людьми. До этого мы придумали домашнее задание, братья. Я всегда больше молчу, но интересно, опыт ваш. Братья, ну, мне немножко больше есть возможности, наверное, выйти на большой круг людей и трудиться в таких больших масштабах, вот, вы так, поместные. У нас есть много молодежи, и они всегда обращаются ко мне за советом. Мы имеем совет с молодежью, те, которые трудятся с молодежью. Авраам правильно сказал, мы много обращаем внимание на людей таких, ну, всяких. А все-таки наша цель — это молодежь. Вы посмотрите, иеговисты — это будущее, да. Мормоны, они все ставят ставку на молодежь. Вот. Поэтому очень важный вопрос, когда мы работаем с молодежью. И в частности, у меня они обращаются, лидеры с молодежью, они приглашают меня, и тихонечко так мы собираемся вместе, где-то около 12 человек у нас есть по группам. И что, какой опыт я хочу поделиться с вами. Моя мысль такая, чтобы они видели и другие служения. Этот раз они поехали в Ровно. Я вообще планирую всегда, чтобы люди где-то поехали и увидели что-то новое. Это важно, чтобы мы с вами людей не солили в свои бочки. Но это важно, знаете. Но все-таки, но чтобы они видели другое. И вот у нас 15 человек, вот в эту субботу мы с вами здесь, они поехали в Ровно делиться опытом. Вот там наш брат, вы его знаете, Юра, он был здесь. Вот собрал своих людей, и они делятся опытом, как нужно работать именно с неверующими людьми, с молодежью. Если вы вот хотите, мы с вами много беседуем. Очень важный вопрос. Мы здесь говорим, ну пригласите кого-то себе. Возможно, своих людей пошлите. То есть, если они видят другую сторону, обязательно будет результат. Это стимулирует людей. Поэтому просто хочу сказать, что мы с вами своих людей заботились, чтобы они видели другую сторону. А как это делать? А как практически? Мы с вами делимся здесь. И, конечно, мы стараемся в своей жизни это, ну, восполнить какой-то момент. Но молодежь обязательно должна иметь вот свои общения. Последнее. Мы даже это раз советовались в нашей церкви, мы провели, опять же, в эту субботу большую конференцию, значит, для нашей области. Какая-то церковь сказала нет, какая-то да. Но я знаю, что молодежь много делает негативных моментов, ну, бывает такое, там, кинут стула или еще что-нибудь, не все хотят принимать. Принимайте молодежь такую, какая она есть. Вот, ну, тоже, ну, они такие. Если со взрослым можно что-то сделать, с молодым человеком бывает, и мы, ну, нам она не надо, нам пускай будут старички, ну, старички уже не надо нам тоже. Слава Господу. У нас достаточно молодая церковь, 8 лет в этом году, сельская церковь. За 8 лет нас 22 члена церкви, и как-то мы переживали, что не было молодежи вообще, но
пошли детки, потом 2 года назад мы уже с детей подростков перевели в ранг молодежи, хотя 13-14 лет, но мы называем их молодежью, им это нравится. Сейчас, когда начали ездить сюда, брат Петр, его сегодня, к сожалению, со мной нет, Красильник, он постоянно со мной ездит, он занимается с женой молодежью, там мой зять и дочка. У нас была такая проблема, на молодежку в субботу бегает вот эта молодежь, и уже где-то до 20 человек их, они приводят новых друг друга и так далее, все хорошо, но вот в служение их затянуть как-то проблематично, и вот они добавляют в пятницу, не тянут в служение, а просто предложили, кто хочет конкретно не слушать какие-то темы, а заниматься по разбору Библии, так более серьезно. И где-то больше 10 человек откликнулось. И вот те, которые ходят на вот этот простой разбор с чаем в домашней обстановке, они все сейчас уже в воскресенье в церкви. Начинается служение, я каждый раз, каждое служение говорю, как я рад их видеть, как они наполняют, украшают церковь своими улыбками. Говорю, я жду того времени, когда, говорю, вы выйдете и прославите вот здесь Господа. После первого раза, когда я так сказал, они на молодежке говорят, давайте что-то готовить, надо же прославить Господа. И уже в следующее воскресенье они вышли, их там человек 13, наверное, было, так спели, вся церковь там сидит, чуть не плачет. И брат Петя, он свою проповедь перепрофилировал. Он теперь проповедь делает полностью на слайдах. Картинки с текстом, ролики и все такое. Молодежь это все проглатывает с открытым ртом, и не только молодежь, взрослым всем уже это... Теперь мы попробовали, чтобы вот эту молодежь, подростков с детворой, куда-нибудь ехать. Нас один пастырь пригласил с Черниговской церкви, говорит, мы слышали, у вас там пошло движение, много молодежи, как для сельской церкви. Получается, в области 60 церквей мы сельская церковь, третья по численности воскресной школы. У нас воскресная школа до 40 человек детей. И мы собрали школьный автобус, договорились, 37 человек туда поместилось, и поехали, взбодрили церковь, но самое главное, вот эта молодежь с этими подростками и с этими детьми, они взбодрились, они загорелись. И теперь каждое второе воскресенье мы куда-нибудь, вот в это воскресенье завтра приедем и едем в Мену на служение. То есть уже как бы они чувствуют себя в служении, в деле, они чувствуют себя полезными, они кому-то нужны, они растут, горят, готовятся к служению. То есть в дальнейшем у нас еще планы вот эту молодежь, чтобы поощрять, чтобы приехали, вот вступительное слово, призвать к молитве, вышел, прочитал место Священного Писания и просто сказал... Помолимся. Вот как-то так. Недавно я працював ще на підприємстві. Зараз я вийшов на пенсію. І раз тут я зателефонував, але помилився телефоном. Мав зателефонувати до свого друга, подзвонив до співробітника. І він дзвонить. Ти щось хотів? Я кажу, я помилився, але я радий з тобою спілкуватися. Через кілька днів він дзвонить і говорить, в мене згоріла квартира. Замкнув електронагрівач і згоріла квартира. Можете мені прийти допомогти? Добре, я кажу, я прийду і поможу. І я був в нього, допомагаю йому там обдирати ті обгорілі обої, згрібати ті угарища. І той же час говорив з ним про Бога. Ось така то була річ, яку я міг допомогти цьому чоловіку. Тепер він відкритий для спілкування. Ну, у нас також на домашньому заданні було, так як ми фізичний труд для якогось невіруючого. І також, коли зимою я дав людині просто безвозмездно 200 гривень, кажу, це тобі на операцію, не треба за мене нічого, пожертвував йому. І тоді він оце згадав, що я давав кошти, і попросив мене ще допомогти своїй кумі. А кума троє діток, чоловік десь на заробітках, бідненько живуть. Я вирішив прийти опиляти дерево, ясен, між тими, і треба було попилювати ці. І виходить, в неї троє дітей, старша дочка десь около 20 років, молодший син 15 і десь около 10.
І за цей час, коли я 3 години опиляв дерево, я з ним спілкувався по Біблії. У нього є, знаєте, як ото дітські картинки, створення світу було. Ну, він чисто як дитина, і отими картинками, оце як правильно Паша сказав, отими слайдами говорив, понімаєте? І мені за ці 3 години вдалося йому, ну, поспілкуватись і, як кажуть, розположити Богдана. А на другий раз, на другу неділю, на другу суботу, я попросив Андрія, ось майбутнього члена команди, і, я думаю, братом, брата, і ми вдвох з ним також пішли і вже завалили цю деревину, і також трохи поспілкувались. І я думаю, в майбутньому, і вона, хазяйка, була дуже, знаєте, розположена, що, понімаєте, що дякувала, чуть ли не бігла по дорозі, і казала, ой, спасіба, хлопці, що ви так помогли, понімаєте, і те, що ми зробили, вона ж спілкується між людьми, і наш труд, ну, вона буде розказувати. Я кажу Андрію, якби нам хоч сили хватило усім допомогти в селі, ну, нам вже не хватить, ми должны основну місію виконувати, доносити Слово Боже, а фізичний труд – це вже як, ну, другорядне, що ми должны це як рекламу давати про Господа. І, ви знаєте, оце в нас удалося. Я думаю, в майбутньому з Богданом будемо спілкуватися, і він розположений буде, як кажуть, чоловік миру. Ну, амінь. Півроку тому ми переїхали на нове місце, де зараз живемо, і об'їжджали ще з одним братом, знайомились із віруючими з церкви. Заїхали до одного брата, він живе далеко, такий хутір. Заїхали, побули, познайомились, поговорили з ним. Заходить молодий чоловік, випивший, до нього в хату, без стуку, без нічого, виймає із-за пояса ніж, ложе на столі. Я перший раз бачу таку ситуацію, і цей молодий брат ще з нами був, дружина моя, син, і цей пожилий брат, ми всі в шоці, не знаємо, що він хоче. Потім ми з ним поговорили, я помолився, це була перша наша зустріч, я далі за нього молився. Проходить трохи часу, я їду знову ж таки від інших віруючих людей, дивлюсь, він сидить з групою людей, чоловіків, випивших під магазином, де випивають, продають горілку. Я зупиняюсь, вітаюся з ним, з другими людьми. Він каже, що ти везеш в рюкзаку, цей Сережа його звати. Я кажу, їздив до віруючих, там завіз хліб, ще там завіз. І кажу, є в мене християнська газета з Тернопільщини. Він каже, давай, будемо читати, цей Сережа. Я виймаю, в мене є кілька газет, каже, роздавай всім. Дехто не хоче брати, він каже, бери, бо поб'ю до тих невіруючих. Йому 34 роки, він вже 8 років чи 10 в тюрмі відсидів, 2 рази був. Його в селі знають як того, хто може справді побити. Не одного він бив, декількох підрізав. І я з ним зустрічався на вулиці, він мені якось каже, дай мені диск із християнськими піснями. Я передав йому диск, пізніше він мені каже, дай мені Біблію на диску записану. Я передаю йому Біблію в аудіоформаті. Він каже, я відкриваю вікна, включаю на всю громкость, мене всі сусіди слухають, і ніхто мені не скаже виключи. І ще один момент про цього хлопця. Тиждень назад я повертаюся з Вінниці з конференції. Єлі встигаю на автобус, підбігаю до автобуса, вже всі сидять в автобусі, збираються від'їжджати водій, і цей хлопець стоїть з величезною сумкою, просить водітеля, візьми мене в автобус без грошей, мене нема, я приїхав, каже, на роботу устраюватись, але поки я доїхав, замість мене вже взяли другого. Я розузнав цю ситуацію, розпитав його, він каже, нема як добратися, і вже 5 годин вечора, вже темно, останній автобус в нашу сторону, їхати 4 години, і йому нема де в Вінниці переночувати. Він каже, що чим можеш допомогти мені? Я кажу, можу дати тобі на дорогу, якщо доберешся. Даю йому гроші, каже, тебе сам Бог послав. Каже, мені нема де сумку діти, в мене така величезна сумка, в нього там продукти, речі. Просить водітеля, каже, візьми сумку, десь там кинеш. А його ніхто не хоче з ним діла мати, він невдячна людина. Я сиджу в автобусі, водітель заходить і гукає на весь автобус, хто візьме сумку. Повний автобус людей, і всі багато дуже з села, і його знають, тільки що говорили, анекдоти з ним розказували, курили разом з цим Сережою, ніхто не хоче взяти сумку. Він заходить в автобус і ще раз просить, хто візьме сумку. Я кажу, давай я візьму. Приїжджаємо в село, я вже останній виходжу, беру його сумку, своїх 2 сумки беру, завдаю на плечі, водітель мені допомагає, каже, а на що ти взяв його сумку?
ти його знаєш? Я кажу, ні, просто кілька разів бачив, кажу, просто хочу помогти, кажу, бо чоловік, бачу, що йому треба помогти. І цей чоловік, ну, водітель, він раніше такий теж анекдоти говорив, знущався з людей по дорозі, шуткував такими пошлими шутками, а тут я бачу, як його лице змінилося, що я поміг тому, кому я не знаю, якомусь тому чоловікові, якому ніхто не хотів помогти. Таке дав Бог свідчення, я молюсь за цього чоловіка, за Сережу. Він змінюється і читає, слухає Біблію. Дякуємо, дякуємо, Ваня. На жаль, часу більше немає, на цьому закінчуємо. Я хочу сказати дві речі про мене самого. Щоб ви знали, що я теж намагаюся брати участь і робити те, що робите ви. Ми були в маршрутці, вона була забита, повністю забита людьми. So the driver opens the door at the back. Водій відкриває задні двері. And four boys run out. І чотири хлопці вискакують. And don't pay. І не платять. In the next stop I get out. На наступній зупинці виходжу я. Підбігаю до передніх дверей автобуса. I don't know the language, I can't speak. Я мови не знаю, я не можу говорити. I'm out in the bus. Я просто кричу в автобус. Bill four, Bill four. Я даю вам 20 гривен. Bill 4, я даю вам 20 гривен, лавчек. And I gave him 20 гривен for everyone. Ну, кажу, вори були. Даю 20 гривень за всіх них. Ну, без ті, зайти. Це не вор, це заяць. I'm concerned about, yeah. Everybody was looking. Всі дивляться так. I think they knew I was a foreigner. Ну, я думаю, вони зрозуміли, що я іноземець. I'm concerned about my neighbors. Мене непокоять мої сусіди. We are going to be going away for a month now visiting our 10 grandchildren. Нас не буде цілий місяць. Ми поїдемо в гості відвідати наших 10 онуків. So I wrote a little note. І я написав невеличку записочку. Любі сусіди. It's a pleasure to live on a quiet street with good neighbors like you. Приємно жити на тихій вулиці з такими гарними сусідами, як оце ви. Then I got a little pack, paper bag. Потім взяв пакет паперовий. And I put in there lesson 10. Поклав туди 10-й урок про шахраїв. And behind that lesson 9. За ним 9-й урок on false advertisements. Про фальшиву рекламу. And behind that, а за ним 8. 8-й урок. Living within your income. Жити на свою зарплату. Then I put in a handful of dried fruit. Потім поклав туди сухофруктів, жменю. And a handful of peanuts. І нечищеного арахісу. And my wife and I, we went in the dark. І ми з дружиною at 5:00, just before people come home from work, під покровом темряви, близько 5-ї години, якраз перед тим, як люди додому повернуться з роботи, ми обійшли 15 сусідів і повісили їм пакети на дверях. Повісили пакети на дверях. One lady was just coming out the house. Одна жіночка щойно виходила з будинку. And I said, this is for you. Кажу, це для вас. She said, why? I don't even know you. Вона каже, нащо? Я тебе навіть не знаю. That's okay. Я кажу, нічого. 2 years ago, 2 роки тому your husband gave me some sand. Твій чоловік дав мені піску. And I want to say thank you. Я хочу сказати дякую. Okay. Okay. So you can do that too. Ви таке теж можете зробити. Ви можете взяти уроки фінансова свобода, 10-й, 9-й урок. Можете трошки картоплі, трошки яблук туди кинути, але це не багато грошей коштує.